oczyma kultury. W 1914 roku w Kijowie spalachnął najgłośniejszy skandal u dotychczasnej ukraińskiej literatury. Począł się on pojawą maleńkiej, usiłego na 8 stronach poetycznej zbiroczki Drzania, a prodążył się zbiorką pod nazwą Kwero Futuryzmu. Autorem był młody poet Michał Semenko i ci książeczki stali początkiem ukraińskiego literaturnego futuryzmu. Причиною скандалу були не так самі вірші, як іконоборське ставлення автора до канону української літератури, а насамперед до культу Тараса Шевченка. У вступі до Дерзання Семенко так писав до уявного представника української інтелігенції. «Чоловіче, ти підносиш мені засмальцованого кобзаря і кажеш, ось моє мистецтво. Чоловіче, мені за тебе соромно. Мистецтво є щось таке, що тобі не снилося». Він настоював, що безкритичне поклонництво перед спадщиною Шевченка саме й убило його поезію, бо, мовляв, де є культ, там немає мистецтва. І на кінець Семенко з пафосом заявляв, що він спалює свій примірник Кобзаря. Ці провокативні слова викликали хвилю обурення, причому не лише серед народників, а й серед модерністів. Як для одних, так і для других. Задиркуватий тон поета-початківця був недопустимою безличністю і наругою над національними і культурними святинями. Зі свого боку, Семенко вдався до цієї провокації повністю свідомо. У цьому він йшов слідами європейських авангардистів, таких як італійські футуристи на чолі з Філіппо Маринетті, які у своїх країнах теж радикально виступали проти стереотипових канонів національної культури. А той проти модернізму і з його принципом мистецтва заради мистецтва. Мало того, авангардисти заперечували мистецтво і культуру взагалі. Приміром, дадаїсти гаслу модернізму протиставляли свій принцип антимистецтва заради антимистецтва. У чому ж тоді сенс чи логіка отого бунтарського і, здавалося б, зовсім безвідповідального ставлення авангардистів до культури? Супереч першим враженням, за фасадою бравури і провокативності в авангарді ховалася глибока філософія, яка відіграла важливу функцію у процесі розвитку світової культури. Якщо модернізм, мистецтво заради мистецтва, робив із творчості елітарну і автономну сферу дійсності, доступну нечисленним, окрему, незалежну, ба, вищу від буденного життя, то авангард навпаки прагнув до уничтоження границі між життям і мистецтвом, до злиття їх в єдину цілість. Авангард пророкував смерть культури у її традиційній функції, а зате передбачав нові форми творчості, які були б невіддільною часткою життя. Приміром, для сюрреалістів на чолі з Андре Бретоном усе життя мало бути мистецтвом, безперервним творчим процесом, в якому навіть сон чи автоматичні психічні асоціації були матерією творчої дії. Одним словом, творчість мала стати не привілеєм і принагідною діяльністю вибраної касти людей, а змістом щоденного життя усіх. Український футуризм і авангард поділяли ці погляди, наполягаючи на творчості, яка б мала якомога тіснішу причетність до щоденного життя. Приділяли значення прикладному мистецтву, або ж малярству чи графіці, які оточували людину серед їхніх буденних занять. Монументальні фрески Михайла Бойчука і бойчукістів у фабриках, гуртожитках, центрах культури. Агіт-поїзди, розмальовані Василем Ярміловим чи Олександром Богомазовим. Плакати і мистецькі стінні газети. Причому авангардисти не знижували планки творчості до рівня пересічного обивателя, а навпаки, ставали щораз складнішими і вишуканішими. Авангардні література і театр зосереджувалися на спробах втягнути читача чи глядача у мистецьку дію,
перетворити пасивного спостерігача мистецтва на активного співучасника культури. А далекосяжною метою авангарду була мрія революційного перетворення суспільства в цілому на нову форму спільноти свідомих, активних індивідів у суспільній структурі, яка нагадувала утопічну візію ідеального комунізму. Тому-то, на відміну від модернізму, творці якого були, по суті, далекими від політики естетами, авангард був глибоко політизованим рухом, який бачив себе форпостом нового суспільного ладу. А український авангард під гаслом панфутуризму в контрасті до атомізованих, розбитих на окремі ізми течій у Західній Європі чи Росії, ще й мав на увазі створити єдиний універсальний рух розвитку майбутньої світової культури. До авангардистського руху в Україні належали динамічні творчі організації, засновані самим Семенком – «Фламінго», «Аспанфут», «Нова генерація». На дещо альтернативних позиціях стояла очолена Валеріаном Поліщуком група «Авангард», а згодом і технічна група «А» під проводом Майка Йогансена. Серед провідних письменників-авангардистів, крім згаданих, були талановиті Георж Курупій та Леонід Скрипник, Олекса Слісаренко, Дмитро Бузько. З футуризму починали Микола Бажан, Юрій Яновський, Михайло Яловий. Тісно зв'язаний з авангардом був театр «Березіль» Леса Курбаса, який ламав у звичайній конвенції взаємин українського глядача з мистецтвом театру. А в образотворчому мистецтві українські авангардисти стали провідними митцями Європи. Казимир Малевич, Олександр Архипенко, Володимир Татлін, Олександр Богомазов, Олександра Екстер і багато-багато інших. І парадоксально, хоча український авангард був програмно-лівим мистецько-політичним рухом, він скоро опинився під брутальним обстрілом партійної критики. Авангардисти виявилися занадто лівими і занадто ідеалістичними. Причому вони ж спонукали індивідів до самостійного творчого мислення. Тому нічого дивного, що ліві авангардисти були знищені нібито лівим тоталітарно-совєтським режимом разом із іншими творчими течіями в українській культурі. Від половини 30-х єдиним дозволеним стилем в СССР лишився до фальшу пропагандивний соцреалізм, в якому зовсім не було місця на свободу думки. На жаль, донедавна український літературний авангард залишався недооціненим явищем нашої культури, навіть серед науковців. Недоступність текстів та й негативні стереотипи, створені не лише соцреалістами, але й прихильниками модерністів і неокласиків, з якими футуристи сперечалися про принципові питання політики і культури, спричинили те, що український футуризм апріорі сприймався як щось несерйозне і вторинне. Це упереджене уявлення заперечує солідна монографія канадського літературознавця Олега Ільницького «Український футуризм», яка вийшла в англомовному оригіналі 97-го року, а 2003-го в Україні з'явився її український переклад. Заохочую вас прочитати цю вельми цікаву книжку і зазнайомитися з радикальною течією українського авангарду, без якої розвиток нашої модерної культури без сумніву не був би повноцінним. Я, Марко Роберт Стех, до зустрічі в ефірі на чаровій передачі «Очима культури».Eye on Culture.